Гучне вбивство у Німеччині. У Берліні під час виступу у клініці вбили сина колишнього президента країни і відомого лікаря Фріца фон Вайтзекера. Подробиці нападу у матеріалі Тетяни Логунової. Вбивство сталося ось тут, у приватній берлінській клініці Шлосс-Парк. Фріц фон Вайтзекер, відомий лікар і керівник відділення внутрішньої медицини цього закладу, виступав із доповіддю. У залі було від сили кілька десятків слухачів. Аж раптом чоловік, який сидів у перших рядах, підскочив і кинувся на доповідача з ножем. Нападник вдарив лектора ножем і наніс йому важке поранення. В залі був присутній і співробітник поліції, який у вільний від роботи час прийшов послухати лекцію. Він спробував втрутитися і зупинити нападника, в результаті чого теж зазнав поранень. Фріца фон Вайтзекера реанімувати не вдалося, він помер на місці. Поліцейський наразі перебуває у лікарні. Нападника затримано. За нашими даними, нападник не був пацієнтом цієї клініки. Він просто прийшов на захід, як і інші слухачі. Йому 57 років, він німець. Поліція вже допитала нападника і провела обшук у його помешканні. За даними ЗМІ, нічого підозрілого правоохоронці не знайшли. Найближчим часом затриманого оглянуть лікарі, щоб перевірити, чи не страждає він на психічні розлади. Поговорити поліцейські хочуть із родиною загиблого. Їх цікавить, чи не надходили професору останнім часом погрози. І чи був Фріц фон Вайтзекер знайомий з нападником? Вбитий був сином екс-президента країни Ріхарда фон Вайтзекера. Його батько обіймав цю посаду 10 років і був першим президентом об'єднаної Німеччини. Кілька років тому колишній голова держави помер. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».